Доброго ранку, шановні телеглядачі. У студії Ірина Аріон, на часі новини. Троє нетверезих водіїв затримали цієї ночі патрульні у Хмельницькому. Як повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельниччини Роман Мартинюк, незважаючи на несприятливу погоду уночі, серед порушень, зафіксованих в області, розпивання алкоголю в заборонених місцях та сімейні конфлікти на фоні сильного алкогольного сп'яніння. Загалом ніч була тихою, зареєстровано 45 викликів, повідомив Роман Мартинюк. На дорогах обласного центру патрульні зафіксували понад 25 порушень правил дорожнього руху. П'ятеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. Як повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк, з них троє хлопчиків і двоє дівчат. Найменша вага дитини – 2,800, найбільша – 3 кілограми 600 грамів. Понад сотню спеціальностей цього року представлять у місті професії у Хмельницькому, розповіла організатор цього національного проєкту Тетяна Люлька. Захід, який організовують для дітей в обласному центрі, відбудеться вп'яте. Його учасники зможуть практично випробувати будь-яку з професій. За словами Тетяни Люльки, це допоможе їм визначитися з майбутньою спеціальністю. Такою є мета проєкту. Місто професії у Хмельницькому заплановане на 20 травня у парку імені Шевченка на 12-ту годину. Оперу «Просто неба» зіграє симфонічний оркестр обласної філармонії. У суботу о 19-й годині на березі Південного Бугу у Хмельницькому артисти виконують чарівну флейту Вольфганга Амадея Моцарта. І ми, наслідуючи ці кращі традиції, вже вдруге проводимо класік опен-ейр-шоу до Дня Європи. На цей раз буде це опера Вольфганга Моцарта «Чарівна флейта». Це один з найкращих його творів і один з найкращих його пізніх шедеврів. Ми запросили для цієї постановки відомого українського диригента зі Львова Мирона Юсиповича, який має колосальний досвід участі в таких проєктах саме в Європі. Він неодноразово був диригентом таких опен-ейр-шоу в Німеччині з різними оркестрами, плюс він є диригентом-постановником цієї прем'єрної вистави у Львівському оперному театрі, тому саме його ми запросили для цього проєкту. Даний матеріал настільки яскравий, настільки мелодійний, цікавий, що публіка задоволена, послухається. Але, по-перше, вистава виконується мовою оригіналу, німецькою. Для того я зробив спеціально, перед кожним епізодом буде переклад, причому він такий в дещо віршований спосіб. От, публіка буде знати, про що співається. І це не просто концертне виконання, воно буде дещо, я би сказав, з якоюсь дією, з якимись... Тобто драматургія спектаклю максимально в даних умовах буде даватися. Оперу «Чарівна флейта» симфонічний оркестр зіграє також у Меджибіжській фортеці в неділю о 19-й годині. Завтра волочиський агробізнес зіграє на виїзді житомирським Поліссям у рамках 27-го туру другої ліги Чемпіонату України з футболу. Матч розпочнеться о 17-й годині. Після 26 турів змагань агробізнес лідирує в групі А чемпіонату. Полісся знаходиться там на 8-й позиції. Ще один професійний футбольний клуб області «Хмельницьке Поділля» черговий матч у другій лізі зіграє на виїзді в неділю 20 травня. Суперником хмельничан буде Чернівецька Буковина. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі!